У Тернополі правоохоронці провели спецоперацію із затримання невідомих, які спочатку розбили вікно в помешканні тернополянки, а потім ще й погрожували. Близько 7 ранку на лінію 102 надійшло повідомлення від громадянки про те, що невідомі особи вчиняють відносно неї хуліганські дії, погрожуючи зброєю. Відразу на місце події була направлена слідчо-оперативна група та спецпідрозділ. По гарячих слідах нападників вдалося встановити. Два чоловіки та жінка, яка перебувала на момент нападу у машині, розпочали конфлікт. Опісля один підозрюваний сховався у сусідньому будинку у квартирі співмешканки. Кілька годин тривали перемовини з ними. Зрештою, чоловіка затримали. Як з'ясували у поліції, нападник з потерпілою знайомі. Чоловік вже раніше судимий за хуліганство, тілесні ушкодження, наркоторгівлю та порушення правил дорожнього руху. Всі причини конфлікту встановлюють правоохоронці.